Наймолодший морж-рекордсмен Тернополя Наум Жильченко. Перше почав занурюватись у крижану воду 4 роки тому. З 5 років. Думаю, буде як позавчора. Трохи холодно. Михайло Тихонович моржує з 1991 року. Каже, що вода зцілює не тільки тіло, а й душу. А я пригаю. Я не люблю заходити. Пригнув, вийшов червоний. Зараз люба людина не залізе в ту воду. Чому? Бо страх має. Сотні тернополян вже з самого ранку розпочали святкування водохреща. Дехто професійно займається моржуванням. Є й ті, які прийшли вперше. Це третій рік поспіль. Морально підготовлюсь. Сприймаю це як очищення, перезагрузку організму. Купався до Майдану десь роки два, потім після Майдану ще десь два роки. От минулого року зробив перерву, а тепер знову вирішив поновити цю таку хорошу традицію. Керівник клубу «Нептун» Богдан Поломацканич каже, що в їхній організації понад 200 учасників. Є у Тернополі й моржі ветерани, які зануруються по 30-40 років. Загортовуватись розпочинають ще восени, але непідготовлена людина теж може зануритись цей день без шкоди для здоров'я. Можна не готовитися. Якщо готовий страх відпустити, це можна підійти, окунутися десь на 5 секунд, і цього буде достатньо. Сьогодні цього дня вода цілюща, вона оздоровлює тіло і душу. І можна отримати здоров'я на весь рік. Протягом дня встановлюється ще один рекорд – наймасовіше занурення в ополонку, до якого активно долучаються тернополяни. В минулому році започаткована книга рекордів Тернополя. На даний час було зафіксовано 11 рекордів і сьогодні зафіксовано 3 рекорди за поданням організації моржів «Нептун». Власне, перший рекорд стосується наймолодшого учасника моржування, наймолодший морж, так ми так його назвали. Другий – це найстарший морж. І третій рекорд – це вже протягом дня, ми сподіваємося, він буде встановлений на наймасовіше купання на водохрещі. Моржі Тернополя пригощали гостей юшкою. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.